вызвать 9 проституток. Natural Beauty. Ось вони, російські лідери думок. І їх дивляться мільйони. Пусть привыкает парень. Вводится некий белок. Причем говорят, что мне, по-моему, сказали, что этот белок обезьяны. Я был хайпажором с первого дня и с первой секунды. Популярными вони були і в Україні. Втім, усе змінилося 24 лютого. Сегодня моя страна проснулась от взрывов. Сегодня власти Российской Федерации развернули полномасштабную войну против моей страны. Я сейчас обращаюсь к россиянам, для которых мое слово, я надеюсь, еще что-то значит. Крім співака Дорна, до російської аудиторії звернулися й українські блогери. Досить мовчати. Такий заклик вони адресували своїм колегам з РФ. Обвиняем ли мы вас в молчании? Да. Вы сила и голос вашего народа. И, наконец-то, вам представился шанс менять свою жизнь и жизнь вашей аудитории к лучшему. Сделайте сторіс о том, що на самом деле происходит в Україні. І ті заговорили, але відверто, краще б мовчали. Скоро ваша Україна стане Росією, ми вас ебем. Ну вам не привыкать, ваші баби, по-моєму, тим і займаються в Арабських Еміратах. Що ебуться за бабки, а здесь будут за газ і сало. А? Класно я придумала, да? Чесно, і знайомити не хочеться. Втім, країна має знати і таких героїв. Це Ельвіна Боровкова, блогерка з Ярославля. Груба, вульгарна та примітивна. Більше додати нічого. Потрібно дивитися. Учитывая, с какой интенсивностью Россия бомбит свинорейхов, у меня только один вопрос. Ребят, а у вас сейчас в Украине там пахнет шашлыком или нет? Російська пропагандистка певна, ліпше за всіх розбирається в геополітиці. Ми, п***ць, які великі бабки віддавали Америці. От чому ваша Америка, процвітала, тому що вона як глист у жопі Росії сиділа, б***ць. А ще добре знає закон та переконує, гвалтувати можна, бо ж російське законодавство дозволяє. У хахлов нова затія. Бігають по інтернету і говорять, російські солдати насилують наших 17-літніх дівчинок. Ну, во-первых, 16 років по закону розрішається. І додає, підстав ненавидіти росіян немає. Мовляв, ми з вами, українці, занадто агресивні. Ненависть цих людей к русскому народу ні на чому не базується, не основується. У них нет никаких знаний. Цікаво, а що ж Ельвіна думає про санкції? Якби росіяни помруть без поїздок в Європу, нам у нас 60% населення ніколи не було в Європі. І живуть люди без последніх айфонів. Да, у нас как бы тоже где-то, наверное, процентів 50 вообще не знають, що таке айфон. І хіба тут є чим пишатися? Втім, на це можна дивитися вічно. Як горить вогонь, теча вода та росіяни плачуть від наслідків економічних покарань. Ми всі в біді зараз знаходимося, всі. Вы понимаете, PayPal отключили. Как эскортить-то, я не понимаю все. Почему, запретили Липтон, я что буду, чем буду питаться, ни Липтона, ни Доритес, ни Макдональдса, это Але й санкції їх не врозумлюють. Промиті за 20 років пропаганди мізки пульсують наративом «Росія – великая і могучая страна». Казахстан чо в себе повірив? И они решили поддержать санкции Евросоюза и США против России. Вы что там, говна обожрались? Сегодня с местной немкой, ну, можно сказать, почти что поругалась. А у вас, говорю, что говна кипит за Украину, флаги развесили. Нашлись братья старшие. Русский солдат был уже в Париже и несколько раз в Берлине. І якщо треба буде, ще раз буде. Феномен нашумілої Ельвіни та їй подібних розкрив Віктор Дяченко. Хлопець має свій канал на Ютубі і часто коментує подібних русоблогерів. Я думаю, що тут було бажання стати якоюсь Скабєєвою чи там Соловйовим на мінімалках. Вона кричить, що українці мають пройти еволюцію Дарвіна. І мене цікавить просто це експрес-курс можна якийсь пройти, чи як еволюцію Дарвіна. Або якщо експрес-курс, то хочеться їй подарувати, навіть профінансувати проходження цього курсу. І такі недоблогери нічого не роблять задурно. Вони не знаходяться у оманливій системі координат Путіна. Вони кожен отримує свою користь. І якщо звичайні росіяни інколи можуть бути сидіти, я сам відкрию, то люди, які в публічному просторі, вони чітко розуміють, які мільярди вони отримують за це.
Медіапропаганда – те, чим Росія славиться в усьому світі. Тотальний контроль інфопростору та маніпуляція фактами допомагають РФ відвертати увагу від своїх злочинів за кордоном. Всі лідери думок, вони на конверті в Кремля. Від Собчак, Дудя, закінчуючи якимись там десятитисячниками в Інстаграмі, всі вони отримують в тому чи іншому вигляді комерційні замовлення від або політичної партії «Єдина Росія», або від Кремля напряму, або від губернаторів, якщо це регіональні булгари. І якщо у вас є питання, як нам виграти інформаційну війну, коли Росія так активно фінансує пропагандистів, дуже просто. Правда завжди вона перемагає, вона обійде весь світ. А на брехні можна дійти до половини. Росіяни до цієї половини вже дійшли. Карина Вакарєва, Євген Камінський, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.